Благодійний марафон «Save Ukraine» за підтримки «Київстар». Російська пропаганда провалилася. Ніхто не вірить у ці відмовки, що Росія вигадує для своїх жорстоких дій. Вони вигнали людей із мирних домівок. Вони обстрілюють, вони бомблять. Ми бачимо, що київське метро знову править за бомбосховище. Тут люди ховаються від російських бомб і ракет. Ми сидимо в бункері, а це наш прихисток. Бачите, тут народжують діти. Вже першого дня ми зрозуміли, що треба десь ховатися. Ось тут ми влаштувалися, тут є електроенергія. Я дуже турбуюся, тому що і діти, і онуки мої мусили тікати. Вони зазнали евакуації. Мені треба підтримати їх, матерів і дітей. Світ похитнувся, але ми вистоїмо. Заради дитини, заради себе потрібно бути сильними. Скрипка – це інструмент опору в Україні. Ось секунду, тепер. Своїй землі. Куди тікати? Ну куди, скажіть? Благодійний марафон «Save Ukraine».